Розкажіть, будь ласка, як минув цей день в Авдіївці, довкола Авдіївки? Наскільки інтенсивними були атаки ворога? Ну, ворог не припиняє зусиль оточити Авдіївку, ворог робить спроби захопити, перерізати логістичні шляхи, продвинутися на північному напрямку, вийти на села Бердичі Степове, вийти на залізничне сполучення. Тобто він намагається будь-яким методом чи будь-яким способом, не жаліючи своїх же живої сили та техніки, досягнути цих цілей. Хочу сказати, що сили оборони, чесно кажучи, поламали і план А, і план Б, і це, і, мабуть, і вже Д план ворога, і, напевно, і не тільки плани, а й дедлайни по захопленню Авдіївки, тому що, як ми тут знаємо, вже вони там ставили і завтра, і післязавтра, що от вони захоплять Авдіївку, але незважаючи на цю всю масу ворога, яка суне на Авдіївку і в техніці, і в живій силі, і в постійні застосування авіації, Авдіївка залишається форпостом української оборони. Пане Максиме, от зважаючи на те, що наші оборонці ламають їм плани, як ви сказали, А, Б, В, Г, Д, яким, на вашу думку, може стати їхній наступний крок? Тому що з того, що принаймні зі зведень Генштабу, не схоже на те, що вони збираються зупинитись. Все правильно, абсолютно не зупиняється. От я так розумію, для них взяття Авдіївки поставлено або самими в найвищими керівниками, або особисто плішивим володарем Кремля. Відповідно, вони за ціною не постоять. Вони намагаються закидати як живою силою, так і техніку наших оборонців, сили оборони. Відповідно, я думаю, вони зараз зайшли в такий глухий кут, з якого дуже насправді важко вибратись, тому що всі їхні так звані успіхи – це всього-навсього розширення сірих зон, яка не є як апріорним успіхом для них. Тобто це, можливо, навіть і відіграє ще гіршу роль для них самих. Тому я розумію, що поставлена задача, вони її виконують, і виконують ціною життів своїх москалів і ціною ж тої техніки, яку вони там втрачають. Але по наявній по спостереженням я не бачу, що вони готові зупинитися. Вони швидше готові вбивати своїх військових, вони готові знищувати техніку, вони готові задіювати величезну кількість авіації і авіаударів, але поки що зрозуміти, що всі їхні плани рано чи пізно знову ж будуть зломані, вони не готові. Ви сказали, що розширення сірих зон спрацює, зокрема, проти них. А чому? Ну, я вважаю, що це просто розширення зони бойових дій. А це додатковий маневр для нашої арти і для наших операторів FPV-дронів і та ударних дронів. Про логістичні шляхи ви згадали. Напередодні Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації Авдіївки, сказав про те, що дорога, яка веде до Авдіївки, за якою, зокрема, завозили гуманітарну допомогу в місто, вона прострілюється зараз окупантами. От яким чином це ускладнює нам роботу і які є можливості? Ну, я розумію, ми не можемо в подробицях про це говорити, бо це військова таємниця, але менше з тим, які в нас є можливості, щоб змінити цю ситуацію, відкинути ворога? Ну, перше, дійсно, дорога, яка веде до Авдіївки, асфальтована, вона прострілюється, але вона прострілюється давно, і сили оборони шукали інші шляхи, як доставити особливо боєкомплект. Щодо того, що як відкинути ворога, звичайно, зараз першочергово стоїть зупинити ворога. Він уже майже в глухому куті, але остаточно загнати його в глухий кут, знівелювати його чергові плани, а потім уже, звичайно, наше керівництво, Генштаб, ОСУ, я думаю, в них є план, який ми тут на цій землі будемо виконувати. Але про плани Генштабу, на жаль, я не знаю, тому і вам їх не зможу і сказати. Ну, я думаю, що ми якби і знали, тому точно б цього не обговорювали в ефірі. Але, пане Максиме, дякую вам, по-перше, за те, що нас захищаєте, за те, що відстоюєте нашу українську землю, за те, що звільняєте її метр за метром. І за інформацію теж спасибі. Максим Морозов, військовослужбовець Легіону Свободи, про ситуацію в Авдіївці ми говорили.